Замість уроків – корисне та цікаве дозвілля. Навчання у школах Івано-Франківська завершилося. Натомість запрацювали літні табори. І не прості, а тематичні. Три десятки освітніх закладів поділили умовно за напрямками. Тут і мовні школи, і мистецькі, і спортивні. А ще цифрової та IT-освіти, а також перекладацька практика. Окремі ліцеї пропонують своїм вихованцям навіть виїзні табори. Наприклад, художньо-естетичний напрям буде в міському центрі дитячої та юнацької творчості, технічний напрям буде міський центр творчості учнівської молоді на Івасюка, художньо-естетичний напрям буде в Куті, художньо-естетичний напрям також буде в центрі дозвілля дітей та юнацтва, центр патріотичного виховання імені Степана Бандери відповідно буде військово-патріотичний напрям підтримувати. Центр туризму пропонує туристичні екскурсії. Відпочинок та навчання у пришкільних таборах Франківська триватиме лише у червні, а далі естафету роботи із дітьми у літній період переймуть місцеві клуби дозвілля. Художньо-естетичний напрям буде в міському центрі дитячої та юнацької творчості, технічний напрям буде міський центр творчості учнівської молоді на Івасюка, художньо-естетичний напрям буде в Куті, художньо-естетичний напрям також буде в центрі дозвілля дітей та юнацтва. Центр патріотичного виховання імені Степана Бандери відповідно буде військово-патріотичний напрям підтримувати. Центр туризму пропонує туристичні екскурсії. Центр освітніх інновацій – інноваційний напрям. Екологічна станція, що на Левкавського, відповідно, буде екологічний напрям підтримувати. Ну і, звісно, спортивні школи – волейбол, баскетбол, шахи, футбол. Зустрічатимуть дітей позашкільні клуби міста упродовж всього літа. До того ж, наголошують у мерії, усі заняття у них безкоштовні. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.